Сьогодні на Правобережжі по вулиці Приходька водоканал проводив планові роботи з ремонту мереж та заміни застарілих засувок. На жаль, Кременчук, як і вся Україна, має спільну комунальну проблему. Це старі мережі, які необхідно оновлювати. А в умовах нестачі коштів водоканалам вкрай важко проводити такі роботи. Втім, у Кременчуці намагаються максимально замінювати старе обладнання на нове. Цей випадок не є виключенням. Водопровідна мережа по вулиці Приходька відпрацювала від 50 до 70 років. Відповідно, стан цих мереж є аварійний. Окрім тієї ржи, тих забруднень, які є у трубах, які доволі часто спостерігають наші споживачі, також є проблема з засувками, які дозволяють нам відключати аварійні ділянки труби на період їх аварійних переключень. Сьогодні ми виконуємо заміну 3 засувок різного діаметру. Старі засувки, зняті з труб, здивували своєю раритетністю навіть бувалих працівників водоканалу. Але мешканцям мікрорайону після проведених робіт не слід перейматися. З новим обладнанням, навіть якщо у районі виникне аварійна ситуація, відпаде необхідність перекривати воду цілими вулицями. Були часи, коли траплялася якась аварійна ситуація, і ми повинні були перекривати майже від початку вулиці Приходька з-під моста, закінчуючи аж вулицю Олександрійську. На даний момент ми забезпечуємо меншу зону переключень. В минулому році ми замінили ряд засувок трохи далі по вулиці Кузнечній, зараз тут. Тобто у нас вже майже ми маємо дільниці по 200 метрів. І таким чином ми зменшуємо кількість споживачів, які будуть без води на період якихось аварійних ситуацій. Цьогоріч водоканал планує продовжити такі роботи, підтримувати працездатний стан мереж і надійне цілодобове водопостачання. Хоч це і вкрай важко за умови зношеності труб. У найближчих планах вулиця Леонова, Бетонна, район першої лікарні. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.